Слава Україні! Розпочалась 425-та доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти нашої країни. Російська Федерація продовжує ігнорувати міжнародне гуманітарне право, тероризуючи мирних жителів та руйнуючи житлові будинки та об'єкти критичної інфраструктури. Протягом минулої доби противник завдав одного ракетного та 46 авіаційних ударів. Здійснив близько 60 обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Активно використовує авіацію, застосовуючи крилаті авіаційні бомби в Луганській, Донецькій, Запорізькій та Херсонській областях, внаслідок чого є загиблі та поранені серед цивільного населення. Зруйновано та пошкоджено приватні житлові будинки та інша цивільна інфраструктура. Ймовірність завдання ракетних та авіаційних ударів по всій території України залишається високою. Основні зусилля противник зосереджує на веденні наступальних дій на Бахмутському, Авдіївському, Мар'їнському напрямках. Відбито близько 60 атак противника. Найзапекліші бої тривають за Бахмут та Мар'їнку. На Волинському та Поліському напрямках оперативна обстановка залишається сталою. Ознак формування наступальних угруповань не виявлено. На Сіверському та Слобожанському напрямках противник продовжує утримувати у прикордонних з Україною районах Брянської, Курської та Білгородської областей свої війська. Протягом минулої доби здійснив обстріл населених пунктів Грем'яч Чернігівської області, Червона Зоря, Павлівка, Кіндратівка, Тимофіївка Сумської області, а також Гоптівка, Зелене, Нескучне, Бударке, Мілове та Красне Перше на Харківщині. На Куп'янському напрямку артилерійських обстрілів противника зазнали Дворічна, Гряниківка, Масютівка, Лиман Перший, Кислівка і Берестове Харківської області, Новоселівське на Луганщині, Торське та Спірне Донецької області. На Лиманському напрямку цієї доби противник наступальних дій не проводив. Артилерійських обстрілів зазнали Макіївка, Невське, Білогорівка Луганської області та Торське, Діброва, Верхньокам'янське і Спірне Донецької області. На Бахмутському напрямку ворог продовжує вести наступальні дії. Тривають важкі бої за місто Бахмут. Також протягом доби противник вів безуспішні наступальні дії на околицях населених пунктів Григорівка, Богданівка та Іванівське. Від ворожих обстрілів постраждали Васюківка, Оріхово-Василівка, Маркове, Григорівка, Бахмут, Іванівське, Часів'яр, Ступочки, Новодмитрівка, Костянтинівка та Нью-Йорк Донецької області. На Авдіївському напрямку противник вів наступальні дії в районах Новокалинового та Первомайського Донецької області. Успіху не мав, зазнав великих втрат. Обстріляв, зокрема, Новокалинове, Авдіївку, Сєверне, Тоненьке, Ласточкіне, Первомайське, Карлівку та Невельське. На Мар'їнському напрямку протягом доби нашими захисниками були відбиті численні атаки противника у північній і центральній частинах населеного пункту Мар'їнка, а також в районі Новомихайлівки Донецької області. В той же час ворожих обстрілів зазнали Красногорівка, Георгіївка, Мар'їнка, Побєда, Новомихайлівка та Парасков'ївка Донецької області. На Шахтарському напрямку ворог наступальних дій не проводив. Обстріляв Богоявленку, Новоукраїнку, Вугледар, Золоту Ниву, Причистівку, Велику Новосілку Донецької області. На Запорізькому та Херсонському напрямках противник продовжує вести оборонні дії. В той же час протягом доби обстріляв понад 40 населених пунктів. Серед них Времівка, Новосілка, Новопіль Донецької області, Ольгівське, Червоне, Чарівне, Оріхів Запорізької області, Нікополь Дніпропетровської області, Томарине, Одрадокам'янка, Ольгівка, Садове, Кізомис Херсонської області та місто Херсон. Пошкоджено близько 25 житлових будинків. Є поранені серед мирних громадян. Російські окупанти продовжують грабувати мирне населення України, привласнюючи зерновий урожай. Так, в місті Бердянськ Запорізької області так звана російська окупаційна влада намагається вивезти викрадене збіжжя, завантажуючи його на ворожі вантажні судна. Окупантам катастрофічно не вистачає медичного персоналу на полі бою. З метою поповнення некомплекту військових лікарів, місцевих працівників медичних закладів Бердянська, які отримали паспорти громадян Російської Федерації, почали змушувати до постановки на військовий облік ворога. У випадку відмови погрожують їм втратою робочих місць. Авіація Сил оборони України за минулу добу завдала 14 ударів по районах зосередження окупантів. Також збито два ворожих розвідувальних БПЛА типу «Мерлін» та один «Орлан-10»,
а також 8 дронів камікадзе типу «Ланцет». Підрозділи ракетних військ і артилерії уразили 3 станції радіоелектронної боротьби противника. Загалом українські захисники ліквідували 660 російських окупантів, знищили 8 танків, 8 бойових броньованих машин, 12 артилерійських систем, 11 БПЛА оперативно-тактичного рівня та 23 автомобілі. Вірте у Збройні Сили України! Ми переможемо! Слава Україні!